Понад 700 дітей померли від голоду в запорізькому будинку немовлят у 1932-33 роках. Тут, на колишній вулиці Роза Люксембург, а нині Олександрівській, розміщена меморіальна дошка. Зранку 27 листопада представники громадських організацій та інші містяни принесли сюди квіти, колоски пшениці, цукерки та іграшки. Загалом, за підрахунками Суспільного, у мітингу реквіями взяли участь 20 людей. Священник Православної церкви України відправив молебень. Вшанували пам'ять померлих у голодомор дітей хвилиною мовчання. 788, якщо бути точними, 788 – це та частка, яка увійшла в ті загиблі мільйони протягом голодоморів, які відбувалися в Україні. Є там певні тлумачення, історичні неточності, і тому цифри називаються такі невпевнені – від 4 до 7 мільйонів. Але уявіть собі, від 4 до 7 мільйонів – мова йде на мільйони людських життів. То просто українська нація винищувалася. Ходимо ми кожен рік. Це сьогодні я сама. А то ходили мої батьки, вони вже старі, хворіють. І чоловік, і діти. Це дуже жахлива трагедія для нашого народу, для України. Покладу квіти і свічку. Одночасно з усією Україною о 16:00 в обласному центрі відбулася акція «Запали свічку». За підрахунками її організаторів, біля меморіалу жертвам голодоморів зібралися 360 запорізців, зокрема представники громадських організацій та влади. Ми кожного року приходимо на це місто, в цей день. І ці незабутки – квіти пам'яті. І ми пам'ятаємо і хочемо, щоб усі наші українці, всі люди пам'ятали. І часто я думаю про те, а скільки було б нас українців, якщо б тоді 2 мільйони, 3 мільйони, ми не знаємо, скільки людей, погибло багато дітей, скільки б вони народили гарних, сильних, заможних нових українців. І це трагедія. Незаконне убієння. В 32-33 році були знищені комуністичною системою, да. І ми повинні пам'ятати, що в нас більше цього не повторилося. Тому що коли ми забудемо це, нас чекає теж відпрацювання. Сьогодні вже 100 років від начала відзначається. Пам'ять про тих всіх, яких заморили голодом, щоб пам'янути їх, якось напомнити людям, щоб цього не було. Ніхто не знає точно, скільки заморили. Щоб після перепису всіх переписувачів розстріляли, тому що побачили, які дві цифри, що було до того і що було після того. Я ходжу практично років вже 5-6 і бачу, що менше і менше людей приходить в чогось. Це дуже погано. Пам'ять, що пропадає, не може такого бути, не повинно так статися. Дуже сумно, що і сьогодні, на превеликий жаль, є дуже багато байдужих людей до цих трагічних сторінок. Давайте пройдемося по нашому місту. Чи багато ми побачимо запалених свічок у вікнах квартир? А це ж пам'ять. Святі! Акція «Запали свічку» тривала протягом години. Її учасники поклали квіти та поставили свічки біля меморіалу. Цьогоріч виповнюється 100 років від першого голодомору в Україні 1921-23 років. Згідно з офіційними даними, тільки в травні 1921 року на території України голодували 3,7 мільйонів людей, повідомляється на сайті Запорізького обласного архіву. Герман Дубінін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.